Так, це відео присвячено тому, як реалізувати контактну пару магнітну. Основна його функція – це дати можливість верхньому ковпаку кришці триматися двоє магнітів, а також створювати контактні пари для під'єднання світла і під'єднання кулера. Відповідно, ідея в тому, що кулер і світло розміщені або на одній стороні, або з різних сторін. В результаті провода живлення підходять до низу ковпака. І далі з допомогою контактної пари магнітної струм подається від електроніки, і джерело живлення знаходиться через блок живлення, знаходиться всередині і звідси подається як контактна пара. Тобто нам потрібно плюс-мінус 12 вольт 1,5 ампера для LED, і плюс-мінус контактну пару для пропелера. Там буде 5 вольт, 0,2 ампера, може ще й менше. Одне питання, яке висить невирішене, це якщо розмістити дві контактні пари плюс-мінус з одної сторони, другі дві контактні пари плюс-мінус для пропелера, допустимо, з другої сторони. І якщо людина візьме, переставить симетрично цей бокс в другу сторону, то відбудеться неправильне замикання і можуть вийти з ладу прилади. Із-за того, що буде переплюсовка пропелера, то згорить DC-DC перетворювач. Він має якийсь там захист мінімальний. Пропелер то розрахований на 12 вольт, так само як LED. В кращому випадку просто пропелер буде гудіти голосно, бо на нього подасться 12 вольт. А LED будуть не світити зовсім або світити дуже тускло, бо на них буде подаватися 5 вольт. От треба зробити таку контактну пару, яка при переставлянні бокса другим боком буде мати захист від такої, тобто по-іншому воно не буде включатися, лише в такому положенні. Якщо людина неправильно випадково ставить ковпак, то просто нічого не буде відбуватися, і вона зрозуміє, що не тим боком вставлений ковпак, або десь буде тут намальовано такі позначення. В будь-якому випадку, коли людина це зробить, захисна дорога має працювати і нічого не повинно згоріти. Далі. Є два варіанти рішення. Один варіант, скажімо, бюджетний і легше реалізований. Це ми маємо таку магнітну защіпку, фурнітуру. Така фурнітура продається від 6 гривень для тумбочок. Що цікаво, що вона має дві металічні пластинки і всередині звичайний чорний магніт, не неодімовий. Ще властивість цього магніта, що він є діелектриком. Фактично можна створити одну контактну пару за рахунок одної такої защіпки. І в даному випадку ми можемо розмістити одну защіпку з двома контактами плюс-мінус для світла, а другу защіпку плюс-мінус для вентилятора. І розмістити вентилятор з цієї сторони, там де і дроти сходять по світлу. З другої сторони можуть просто стояти такі магнітні защіпки, які будуть виконувати функцію саме просто магнітного причіплення кришки, щоб вона не злітала. Оце такий варіант простий. Тут один момент, як зробити контактну площадку, тоді дві контактні площадки, так само як тут, щоб магніт заходив, плюс-мінус, щоб воно заходило. Бо зараз, якщо воно так буде заходити, це буде коротке замикання, якщо на базі основного магніту робити. Відповідно, потрібно робити якось чітко позиціонувати, щоб це було з зазором і ніде нічого не закоротило, і подавати на одну пару
на одну таку магнітну пару подавати плюс-мінус. Її тоді можна розмістити тут, цей плюс-мінус, а заживити знизу. Другу магнітну пару розмістити тут, плюс-мінус, для вентилятора розмістити внизу. Ну, є нюанси в тому, що ми маємо певний шат системи, десь в районі 2-3 мм. Ну, може бути критично, тому що відстань між цими контактами вона 5 мм. Щоб при зміщенні нашої коробки не відбувалося закорочення або переплюсовка. Бо в іншому випадку тоді краще розміщувати один контакт плюс з одного боку, мінус з другого, і це буде живлення лише для вентилятора. А з другої сторони реалізовувати плюс і мінус для, тут для світла, там для вентилятора. І тоді треба думати так, щоб коли людина переставить ковпак, щоб не було переплюсовки і щоб не вийшли з ладу вироби. Другий варіант – це коли прийдуть неодімові магнітики прямокутні, малесенькі, вмонтовувати всі ті речі, десь впаювати всередину цієї кришки, тут нанизу, і акуратненько виводити несиметрично, щоб переплюсовки не відбувалися. Поки що таке. Якщо маєте якісь ідеї, як можна це зробити цікавіше, то дайте знати.